Катя Лель, РФ-на артистка, яка підспівує Путіну. А може нам Бог дає цю війну для чого-то? На прізвисько Катя Пінь. У шоу-бізнес потрапила через ліжко приятеля Кобзона Олександра Волкова. Клікуха у нього була Саша Рфа. Це якийсь піц, ребята. Але не головний у житті Каті. Я стала слышать мысли людей. Та бачити. Інопланетні кораблі. Інопланетні кораблі. Якщо вірити співачці, це сталося після того, як іншопланетяни викрали в неї зуби. У мене з Оріона не були ті, хто зуби забрали. Для того, щоб заселити якусь далеку від нас планету. Зуби – це той самий чип, по якому можна зчитати все. Не исключено, що там є якась планета, де гуляють всі мої клони. Але кокаїновий гномик російської пропаганди заявив, що Катя зустрічалася не з іншопланетянами. В следующий раз, когда они придут, вспомните, что я вам сказал, что это бесы. А с ними співачка уже точно зустречалась. Я была в администрации президента, и я сказала, я потряс свою страну. Я хочу быть полезной стране. Вы готовы ехать? Да, я готова. И поехала Катюха давать концерты путинским головорезам. Мы прилетели в военный аэропорт в Крым, Бельбек. І потім вже нас цілі 4 дні возили по різним точкам гарячим. А як могло бути інакше, якщо пісні для співачки пише прес-алкаше Міністерства кобилячої морди? Текст Маші Захарової і Саші Лунєва. Музика ідеальна, як один кристал сливається. А сама Катя Лель заявляє, що створила для РФ космічні війська. Я ставлю божественний купол золотистого цвета в своїй стране, коли просипаюсь. І глибинний піпл таке хаває, адже за поребриком навіть перекладачі інопланетних мов є. Ви можете розмовляти інопланетно? Так, я говорю, да. Поговорите з нами. Солдати, рітуту-то, привітуємо вас, інтекто-то, в цьому світлому пространстві, інтекто-то. А Катя чекає на добрих представників позаземних цивілізацій. Вони спасали від ядерної війни людство. І не раз. Справді, іншопланетяни можуть урятувати людство, якщо заберуть із собою Путіна і таких, як Катю. Та коли це станеться, невідомо. І коли я очутилась їх на кораблі, я просто стала говорити, я прошу вас, дайте мені ще час. Він говорить, а зачем? Я сказала, мені треба багато ще пісень спіти. Катя Лель, звіздоніха за перебріка.